Добрий вечір усім. Я сам живу в Україні на Волині, там є шахтарське місто нині. Я там виріс і живу, вам про нього розкажу. Молоде, красиве, чисте, прогресуюче це місто. В ньому люди працьовиті, доброзичливі, відкриті. Це є місто Нововолинськ. Я сам народився у Львові, але живу в Нововолинську. Ось, люблю життя і, знаєте, мені прийшлось дуже багато пройти в своєму житті для того, щоб зрозуміти, хто такий справжній друг. Перша пісенька, репчик, який я буду читати, він називається «Друг завжди з тобою». І я сьогодні в 4-й ранку приїхав до вас в Івано-Франківськ, і я трішки стомився, тому я попрошу вас, щоб ви приспів зі мною співали. Я буду починати з репу, а потім буде приспів, і там будуть такі слова: «Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою, друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє». Будете зі мною співати? Окей, окей? Добре, бо я буду мовчати, дивіться мені. У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій, під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг – це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину, посміхнути заставить. Твій друг – це той, хто назад не стає, коли у тебе проблеми є. Твій друг – це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг – це той, хто прощати вміє. Твій друг – це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з тобою, серцем і літом і зимою, друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі поради, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Дружба – це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг – це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба – як квітка, що землі проростає, а чесність – як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг, бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати, потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати, потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу зі мною приспів співати. Друг завжди серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі дружба не вмирає, доки світ кружляє. Знаєте, я дякую Богу, що він мені дав справжніх друзів. Колись у мене були такі друзі, які наливали мені 100 грам і казали: якщо ти зі мною не вип'єш, то ти мене не поважаєш.
Знаєте, я вже 4 роки не вживаю алкоголю, і я зрозумів, що алкоголь — це ядерна зброя, яку людина створила. Знаєте, сучасна молодь, вона живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, а там ранетки, букини, шмукини і ще щось. Що ще? Як? Футбол? Дом-2! Там дом-2. А потім цей пластмасовий ящик говорить: а зараз реклама! І нам кажуть: пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу: ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. А є? Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, і нам говорять: Німіро, напій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють. Вішують макарончики на вушка і кажуть: Німіров! І хтось: о, Німіров, дайте, хочу богом стати. Тільки богом не став, а під лавку впав. Нам показують рекламу: гарна струнка дівчина бере ту смоктульку, цю цигарку, і які зуби показують в неї. Показують на бікбордах по телебаченню, які зуби в неї показують. Білі, від цигарок. Підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи: діду, покажи зуби. Діда вже їх немає. Наступна пісня, вона називається «Пробудіться, люди нас зомбують». Пробудися, Івано-Франківськ, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Ви майбутнє нашої України, воно в ваших руках. Пробудіться, люди нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть погубити і майбутнє покоління заживо похоронити. Пийте горілку, вона на бруньках. Ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. На якому фундаменті підростає майбутнє покоління? Ми сіємо у тіло, тому почнемо тління. Телевізор вже став членом сім'ї. Як зламається, то плачуть усі. І ніхто не розуміє, що він нас використовує. Дурість навчає і засумковує. Жорстокі фільми, реклами, програми, порнографія і телесеріали. Я краще буду свій фільм знімати у реальному житті, актором ставати. Але спочатку потрібно себе запитати, чому на цьому світі так горя багато? Чому так багато бездомних дітей? Чому так багато розірваних сімей? Тому що наші серця затовстіли і наші думки теж зачерствіли. Коли ми перестанемо дияволу служити? Тоді, коли ми навчимося свого ближнього любити. Пробудіться, люди нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. В той час, коли в Африці діти помирають, на півголі дівчата на MTV гроші заробляють. Жінки за гроші продають свої тіла і спокушають чоловіків на гріховні діла. Пробудіться, люди нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ. Зачекай. Наступний трек, він на таку тему. Колись я жив в Америці. І там я спочатку бомжував, бо я поїхав студентом туди. От мене там кинули. І я, знаєте, ці програми Work and Travel, вони, я отак людям зараз кажу, що якщо вони 100% збувається те, отака програма Work and Travel для студентів, 100% збудеться те, що вони обіцяють незабутні враження. У мене були такі незабутні враження, що коли я поїхав в Америку, роботу мені не дали там, і я жив у підвалі з пацюками. І знаєте, в цих скрутних умовах я почав задумуватись над своїм життям.
Ось, і я почав молитись, кажу: «Боже, якщо ти є, допоможи мені вилізти з цього багна». І там в Америці до мене на вулиці підійшла людина, яку я ніколи не бачив, не знав. Він був американець і подарував мені Біблію на російській мові. Подарував і пішов, з того часу його не бачив. Коли я почав читати Біблію, моє життя почало змінюватись. Я залишив вживати алкоголь, я залишив вживати палити цигарки. Знаєте, пізніше я знайшов роботу, я працював в дуже багатому крутому місті. От, і ця пісня, вона називається «Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі». Ця пісня про багатих людей, які нещасні. Я це побачив на власні очі там, в Америці. Ось, слухайте уважно слова. Включайте трек «Яхта в Майамі». Довго по світі ти спокій для душі шукав, щастя ти не знайшов у грошах. Але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є харем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче, чому так стається? Задумайся, юначе, матеріальні речі нас сповнили, тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати вміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що мірить в грошах він не знає. Коли ти хворий і лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка. Але з Ісусом все ще закінчується, знову починається. Добрий вечір усім. Я сам живу в Україні на Волині, там є шахтарське місто нині. Я там виріс і живу, вам про нього розкажу. Молоде, красиве, чисте, прогресуюче це місто. В ньому люди працьовиті, доброзичливі, відкриті. Це є місто Нововолинськ. Я сам народився у Львові, але живу в Нововолинську. Ось, люблю життя і, знаєте, мені прийшлось дуже багато пройти в своєму житті для того, щоб зрозуміти, хто такий справжній друг. Перша пісенька, репчик, який я буду читати, він називається «Друг завжди з тобою». І я сьогодні в 4-й ранку приїхав до вас, Івано-Франківськ, і я трішки стомився, тому я попрошу вас, щоб ви приспів зі мною співали. Я буду починати з репу, а потім буде приспів, і там будуть такі слова: «Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою, друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє». Будете зі мною співати? Окей, окей? Добре, бо я буду мовчати, дивіться мені. У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій, під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг — це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину, посміхнути заставить. Твій друг — це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг — це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг — це той, хто прощати вміє. Твій друг — це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з тобою, серцем і літом і зимою, друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Дружба — це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг — це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба — як квітка, що землі проростає, а чесність — як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друг
друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу зі мною приспів співати. Друг завжди серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ. Друг завжди серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не. Давайте ви самі. 3-4. Друг завжди серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди серцем і літом і. Друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Знаєте, я дякую Богу, що він мені дав справжніх друзів. Колись у мене були такі друзі, які наливали мені 100 грам і казали: якщо ти зі мною не вип'єш, то ти мене не поважаєш. Знаєте, я вже 4 роки не вживаю алкоголю, і я зрозумів, що алкоголь – це ядерна зброя, яку людина створила. Знаєте, сучасна молодь, вона живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, а там ранетки, букіни, шмукіни і ще щось. Що ще? Як? Футбол? Дом-2! Там дом-2. А потім цей пластмасовий ящик говорить: а зараз реклама! І нам кажуть: пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу: ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. А є? Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, і нам говорять: Німіро, напій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють. Вішують макарончики на вушка і кажуть: Німіро. І хтось: о, Німіро, дайте, хочу богом стати. Тільки богом не став, а під лавку впав. Нам показують рекламу: гарна струнка дівчина бере ту смоктульку, ту цигарку, і які зуби показують, показують на бікбордах по телебаченню, які зуби в неї показують? Білі, від цигарок. Підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи: діду, покажи зуби. Діда вже їх немає. Наступна пісня, вона називається «Пробудіться, люди нас зомбують». Пробудися, Івано-Франківськ, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Ви майбутнє нашої України, воно в ваших руках. Пробудіться, люди нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть погубити і майбутнє покоління заживо похоронити. Пийте горілку, вона на бруньках. Ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. На якому фундаменті підростає майбутнє покоління? Ми сіємо у тіло, тому почнемо тління. Телевізор вже став членом сім'ї. Як зламається, то плачуть усі. І ніхто не розуміє, що він нас використовує. Дурість навчає і засумковує. Жорстокі фільми, реклами, програми, порнографія і телесеріали. Я краще буду свій фільм знімати у реальному житті, актором ставати. Але спочатку потрібно себе запитати: чому на цьому світі так горя багато? Чому так багато бездомних дітей? Чому так багато розірваних сімей? Тому що наші серця затовстіли і
наші думки, це вже через твіли. Коли ми перестанемо дияволу служити, тоді, коли ми навчимося свого ближнього любити. Пробудіться, люди, нас зомбують цигарки, алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ, нас зомбують цигарки, алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. В той час, коли в Африці діти помирають, на півголі дівчата на MTV гроші заробляють. Жінки за гроші продають свої тіла і спокушають чоловіків на гріховні діла. Пробудіться, люди, нас зомбують цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ. Зачекай, зачекай. Наступний трек, він на таку тему. Колись я жив в Америці. І там я спочатку бомжував, бо я поїхав студентом туди. От мене там кинули. І я, знаєте, ці програми Working Travel, вони, я отак людям зараз кажу, що якщо вони 100% збувається те, отака програма Working Travel для студентів, 100% збудеться те, що вони обіцяють незабутні враження. У мене були такі незабутні враження, що коли я поїхав в Америку, роботу мені не дали там, і я жив у підвалі з пацюками. І знаєте, в цих скрутних умовах я почав задумуватись над своїм життям. Ось, і я почав молитись, кажу: Боже, якщо ти є, допоможи мені вилізти з цього багна. І там в Америці до мене на вулиці підійшла людина, яку я ніколи не бачив, не знав. Він був американець і подарував мені Біблію на російській мові. Подарував і пішов, з того часу його не бачив. Коли я почав читати Біблію, моє життя почало змінюватись. Я залишив вживати алкоголь, я залишив вживати палити цигарки. Знаєте, пізніше я знайшов роботу, я працював в дуже багатому крутому місті. От, і ця пісня, вона називається «Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі». Це пісня про багатих людей, які нещасні. Я це побачив на власні очі там, в Америці. Ось, слухайте уважно слова. Включайте трек «Яхта в Майамі». Довго по світі ти спокій для душі шукав. Щастя ти не знайшов у грошах. Але все рівно, ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота. Але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче. Чому так стається? Задумайся, юначе, матеріальні речі нас полонили. Тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати вміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що мірить в грошах він не знає. Коли ти хворий і лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка. Але з Ісусом все ще закінчується, знову починається. Добрий вечір усім. Я сам живу в Україні на Волині, там є шахтарське місто нині. Я там в Ірісі живу, вам про нього розкажу. Молоде, красиве, чисте, прогресуюче це місто. В ньому люди працьовиті, доброзичливі, відкриті. Це є місто Нововолинськ. Я сам народився у Львові, але живу в Нововолинську. Ось, люблю життя і, знаєте, мені прийшлось дуже багато пройти в своєму житті для того, щоб зрозуміти, хто такий справжній друг. Перша пісенька, репчик, який я буду читати, він називається «Друг завжди з тобою». І я сьогодні в 4-й ранку приїхав до вас, Івано-Франківськ, і я трішки стомився, тому я попрошу вас, щоб ви приспів зі мною співали. Я буду починати з репу, а потім буде приспів, і там будуть такі слова: «Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою, друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє». Будете зі мною співати? Окей, окей? Добре, бо я буду мовчати, дивіться мені. У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий. Попереду бій, під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є
я твій друг, це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину посміхнути заставить. Твій друг, це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг, це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг, це той, хто прощати вміє. Твій друг, це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з тобою, серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружне. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружає. Дружба це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що землі проростає, а чесність як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у приході стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу зі мною приспів співати. Друг завжди серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ. Друг завжди серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не... Давайте ви самі! 3-4! Друг завжди серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди серцем і літом і, друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Знаєте, я дякую Богу, що він мені дав справжніх друзів. Колись у мене були такі друзі, які наливали мені 100 грам і казали: якщо ти зі мною не вип'єш, то ти мене не поважаєш. Знаєте, я вже 4 роки не вживаю алкоголю, і я зрозумів, що алкоголь – це ядерна зброя, яку людина створила. Знаєте, сучасна молодь, вона живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, а там ранетки, букіни, шмукіни і ще щось. Що ще? Як? Футбол? Дом-2! І там дом-2. А потім цей пластмасовий ящик говорить: а зараз реклама! І нам кажуть: пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу: ті, хто до цього агітують, них бруньки в головах. А є? Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, і нам говорять: ні міро, напій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють.
Вішують макарончики на вушка і кажуть, Німіров, і хтось, о, Німіров, дайте, хочу Богом стати. Тільки Богом не став, а під лавку впав. Нам показують рекламу, гарна струнка дівчина, бере ту смоктульку, цю цигарку, і які зуби показують в неї. Показують на бікбордах, по телебаченню, які зуби в неї показують. Білі, від цигарок. Підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажи зуби. Діда вже їх немає. Наступна пісня, вона називається «Пробудіться, люди нас зомбують». Пробудися, Івано-Франківськ. Нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Ви майбутнє нашої України, воно в ваших руках. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть погубити і майбутнє покоління заживо похоронити. Пийте горілку, вона на бруньках. Ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. На якому фундаменті підростає майбутнє покоління. Ми сіємо у тіло, тому пожнемо тління. Телевізор вже став членом сім'ї. Як зламається, то плачуть усі. І ніхто не розуміє, що він нас використовує. Дурість навчає і засумковує. Жорстокі фільми, реклами, програми, порнографія і телесеріали. Я краще буду свій фільм знімати у реальному житті, актором ставати. Але спочатку потрібно себе запитати, чому на цьому світі так горя багато? Чому так багато бездомних дітей? Чому так багато розірваних сімей? Тому що наші серця затовстіли і наші думки теж зачерствіли. Коли ми перестанемо дияволу служити, тоді, коли ми навчимося свого ближнього любити. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. В той час, коли в Африці діти помирають, на півголі дівчата на MTV гроші заробляють. Жінки за гроші продають свої тіла і спокушають чоловіків на гріховні діла. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ. Зачекай, зачекай. Наступний трек, він на таку тему. Колись я жив в Америці. І там я спочатку бомжував, бо я поїхав студентом туди. От мене там кинули. І я, знаєте, ці програми Work and Travel, вони, я отак людям зараз кажу, що якщо вони 100% збувається те, отака програма Work and Travel для студентів, 100% збудеться те, що вони обіцяють незабутні враження. У мене були такі незабутні враження, що коли я поїхав в Америку, роботу мені не дали там, і я жив у підвалі з пацюками. І знаєте, в цих скрутних умовах я почав задумуватись над своїм життям. Ось, і я почав молитись, кажу, Боже, якщо ти є, допоможи мені вилізти з цього багна. І там в Америці до мене на вулиці підійшла людина, яку я ніколи не бачив, не знав. Він був американець і подарував мені Біблію на російській мові. Подарував і пішов, з того часу його не бачив. Коли я почав читати Біблію, моє життя почало змінюватись. Я залишив вживати алкоголь, я залишив вживати, палити цигарки. Знаєте, пізніше я знайшов роботу, я працював в дуже багатому крутому місті. От, і ця пісня, вона називається «Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі». Ця пісня про багатих людей, які нещасні. Я це побачив на власні очі там в Америці. Ось, слухайте уважно слова. Включайте трек «Яхта в Майамі». Довго по світі ти спокій для душі шукав, щастя ти не знайшов у грошах. Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі, але все рівно, ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче, чому?
чому так стається? Задумайся, юначе матеріальні речі нас сповнили, тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати вміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що мир в грошах він не знає. Коли ти хворий і лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка. Але з Ісусом все, що закінчиться, знову починається. Я сам живу в Україні на Волині, там є шахтарське місто нині. Я там виріс і живу, вам про нього розкажу. Молоде, красиве, чисте, прогресуюче це місто. В ньому люди працьовиті, доброзичливі, відкриті. Це є місто Нововолинськ. Я сам народився у Львові, але живу в Нововолинську. Ось, люблю життя і знаєте, мені прийшлось дуже багато пройти в своєму житті для того, щоб зрозуміти, хто такий справжній друг. Перша пісенька. Репчик, який я буду читати, він називається «Друг завжди з тобою». І я сьогодні в 4-й ранку приїхав до вас, Івано-Франківськ, і я трішки стомився, тому я попрошу вас, щоб ви приспів зі мною співали. Я буду починати з репу, а потім буде приспів, і там будуть такі слова «Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою, друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє». Будете зі мною співати? Окей, окей? Добре, бо я буду мовчати, дивіться мені. У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій, під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я, твій друг, це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину, посміхнути заставить. Твій друг – це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг – це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг – це той, хто прощати вміє. Твій друг – це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з тобою, серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Дружба – це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг – це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба – як квітка, що землі проростає, а чесність – як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати, потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати, потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти, попрошу зі мною приспів співати. Друг завжди серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди, друг тобі не зрадить, друг тобі поради, дружба не вмирає, доки світ. Друг завжди серцем і літом і зимою. Друг завжди.
знаєте, я дякую Богу, що він мені дав справжніх друзів. Колись у мене були такі друзі, які наливали мені 100 грам і казали, якщо ти зі мною не вип'єш, то ти мене не поважаєш. Знаєте, я вже 4 роки не вживаю алкоголю, і я зрозумів, що алкоголь – це ядерна зброя, яку людина створила. Знаєте, сучасна молодь, вона живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, а там ранетки, букіни, шмукіни і ще щось. Що ще? Як? Футбол? Дом-2! Там дом-2. А потім цей пластмасовий ящик говорить, а зараз реклама! І нам кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. А є? Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, і нам говорять, Німіро, напій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють. Вішують макарончики на вушка і кажуть, Німіров, і хтось, о, Німіров, дайте, хочу богом стати. Тільки богом не став, а під лавку впав. Нам показують рекламу, гарна струнка дівчина, бере ту смоктульку, ту цигарку, і які зуби показують, на бікбордах по телебаченню, які зуби в неї показують? Білі, від цигарок. Підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажи зуби. Діда вже їх немає. Наступна пісня, вона називається «Пробудіться, люди нас зомбують». Пробудися, Івано-Франківськ. Нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Ви майбутнє нашої України. Воно в ваших руках. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть погубити і майбутнє покоління заживо похоронити. Пийте горілку, вона на бруньках, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. На якому фундаменті підростає майбутнє покоління, ми сіємо у тіло, тому почнемо тління. Телевізор вже став членом сім'ї, як зламається, то плачуть усі. І ніхто не розуміє, що він нас використовує, дурість навчає і засумковує. Жорстокі фільми, реклами, програми, порнографія і телесеріали. Я краще буду свій фільм знімати у реальному житті, актором ставати. Але спочатку потрібно себе запитати, чому на цьому світі так горя багато? Чому так багато бездомних дітей? Чому так багато розірваних сімей? Тому що наші серця затовстіли, і наші думки теж зачерствіли. Коли ми перестанемо дияволу служити, тоді, коли ми навчимося свого ближнього любити. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. В той час, коли в Африці діти помирають, на півголі дівчата на MTV гроші заробляють. Жінки за гроші продають свої тіла і спокушають чоловіків на гріховні діла. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колінам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Пробудись, Івано-Франківськ. Зачекай. Наступний трек, він на таку тему. Колись я жив в Америці. І там я спочатку бомжував, бо я поїхав студентом туди. От мене там кинули. І я, знаєте, ці програми Working Travel, вони, я отак людям зараз кажу, що якщо вони 100% збувається те, от така програма Working Travel для студентів, 100% збудеться те, що вони обіцяють незабутні враження.
У мене були такі незабутні враження, що коли я поїхав в Америку, роботу мені не дали там, і я жив у підвалі з пацюками. І знаєте, в цих скрутних умовах я почав задумуватись над своїм життям. Ось, і я почав молитись, кажу: «Боже, якщо ти є, допоможи мені вилізти з цього багна». І там в Америці до мене на вулиці підійшла людина, яку я ніколи не бачив, не знав. Він був американець і подарував мені Біблію на російській мові. Подарував і пішов, з того часу його не бачив. Коли я почав читати Біблію, моє життя почало змінюватись. Я залишив вживати алкоголь, я залишив вживати палити цигарки. Знаєте, пізніше я знайшов роботу, я працював в дуже багатому крутому місті. От, і ця пісня, вона називається «Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі». Ця пісня про багатих людей, які нещасні. Я це побачив на власні очі там, в Америці. Ось, слухайте уважно слова. Включайте трек «Яхта в Майамі». Довго по світі ти спокій для душі шукав, щастя ти не знайшов у грошах. Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі, але все рівно, ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче, чому так стається? Задумайся, юначе, матеріальні речі нас сповнили, тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати вміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що міри в грошах він не знає. Коли ти хворий і лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка. Але з Ісусом все, що закінчиться, знову починається.